Марку, присвячену повітряним силам України, погасили у Кропивницькому. Серія винищувачів зла наповнена образами американського літака F-16, передачі якого з нетерпінням чекають всі українці. Автор поштового випуску «Винищувачі зла» Максим Паленко на малюнку метафорично зобразив, як українська армія нищить московський Кремль – символ імперії зла, перетираючи його на винищувальній тертушці. Сьогодні ми вводимо в обіг марку «Винищувачі зла». Коли вся Україна чекає на бойових соколів F-16, ми хочемо наголосити на важливості їх отримання. Адже ці літаки допоможуть нам отримати перевагу в небі, захистити наше населення від щоденного терору та нададуть допомогу нашим військовим на передовій. Ми сподіваємось, що ця марка, як і попередні, будуть пророчими. І дуже скоро ми почуємо приємні новини з фронту для нас всіх, а Кремль буде стерто. Впевнені, що літаки F-16 будуть тою важливою зброєю перемоги, яка дасть можливість нашим пілотам, нашим безмежно поважним пілотам, які показують приклади надзвичайної мужності.